Що, знову? Над Білгородщиною вкотре зловили два безпілотники і жаліються на обстріли. Більше того, сумбуру в життя регіону вносять ще й пожежі. Тим часом над Воронежем дрони не літають, однак там чули гучний вибух. А на Камчатці надзвичайна подія пов'язана з темою авіації. І з цими історіями по-російськи будемо розбиратися за мить. Рада вітати вас на каналі «Січас», закликаю підписатися і до головного. Російське прикордоння закоронило за собою звання «Червоної зони» через активні бойові дії. Два безпілотники збили ППО минулої ночі над областю. Про це вже станом на ранок 1 квітня відзвітувало вороже Міноборони, традиційно зазначивши, що дрони нібито належать Україні. Про наслідки нічого не відомо, але нові нальоти залізних пташок не змусили себе чекати. Влада області нарікає на обстріл села Терезівка Шебекінського міського округу. Трапилося це близько 10:30 понеділка, і написав про цю подію губернатор В'ячеслав Гладков у себе в телеграм-каналі. Потерпілих, за його даними, немає, однак на місці фіксували пошкодження на лінії електропередачі. Без світла тимчасово залишаються мешканці села. Із зони блекауту масово вивозять дітей, евакуація триває вже понад тиждень. Нагадаю, місцева верхівка подається як курорт та оздоровлення для школярів і аж ніяк евакуацію від обстрілів. Продовжуємо відправляти наших дітей в інші регіони. Зараз вже більше 6 тисяч чоловік знаходяться в майже 30 регіонах Російської Федерації. За останні вихідні Самара, Саранськ, Нижний Новгород, Тамбов, Ямало-Ненецкий автономный округ, Ханты-Мансийский автономный округ, Ставропольский край приняли наших дітей. Не устану повторяти. Цю ж евакуацію пасувало би влаштувати і через пожежі. Масштабний вогонь спалахнув у населеному пункті Томарівка Яківлівського району. На місці вже працюють пожежні служби. Кажуть, причина в тому, що зайнялася суха трава. Тут зазначу, що росіяни часто використовують версію про горіння хмизу тоді, коли треба замаскувати прильоти. За дивним збігом обставин, буквально кілька днів тому трава так само палала у тій же Томарівці. Ось як це було. Про займання ще у п'ятницю, 29 березня, писав Гладков. Тоді чиновник визнав, що БПЛА літакового типу атакували інфраструктурний об'єкт. Саме через це відбулося займання сухої трави на площі у 400 квадратних метрів. Осередок спалаху був оперативно ліквідований пожежним розрахунком. Ніхто з місцевих не постраждав. Можливо, ці два випадки мають спільне підґрунтя? Як думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я ж поки продовжу і додам, що поки на Білгородщині працюють пожежники, у Воронежі на вуха підняли саперів та кінологів. У місті вибухнуло кафе «Чайхана». Обставини нині вивчаються. За однією з версій, у кафе підклали вибухівку. Канал «Меж» уточнює, що вона здетонувала сьогодні приблизно о 3-й годині ночі. Усередині нікого не було. Внаслідок експлозії повибивало шибки, на місце з'їхалися опер-служби. Побачимо, що відбувається з епіцентра події. За другою версією, причиною вибуху у Воронезькій Чайхані попередньо стала скинута у вікно граната. Наразі саме її розглядають слідчі як основну. Поліцейські вивчають коло ворогів власника закладу харчування, і вони підозрюють, що бізнесмену так могли помститися конкуренти. Ну і завершу цей дайджест нещасть на Росії неприємною подією, яку спостерігали у російському Петропавловську-Камчатському. Літак Ан-26 викотився за межі злітно-посадкової смуги. На борту перебували 23 пасажири та члени екіпажу. Ніхто не постраждав. За даними прокуратури, на рейс до Магадану було зареєстровано всього 28 пасажирів. Тим часом у прес-службі аеропорту причиною інциденту назвали погані погодні умови. А в розмі ситуацію охрестили штатною. Зазначу, Камчатка вже кілька днів перебуває під владою сильного циклону. В аеропорту Єлізово затримано вильоти рейсів до Північно-Курильська та Тілічики. А через хуртовини та поривчастий вітер скасовано заняття двох змін у школах Петропавловсько-Камчатського. Скажу навіть більше. Стихія не бажає бачити у себе туристів. Тиждень тому двоє людей зникли після сходу лавини. Вони були у складі зареєстрованої групи туристів, до якої входило 11 осіб. Згодом з'ясувалося, 44-річна Тетяна Некрасова та 19-річний Гліб Пілєєв
загинули. Тіло жінки виявили самі туристи, а хлопця пізніше знайшли рятувальники. Решту врятованих альпіністів евакуювали до міста Єлізове. Поки в одних росіян морока з пожежами, Алтай випробовує силу води. Про це у випуску вже за мить. Дивіться разом з нами та не перемикайтеся. Раджу підписатися на канал «Сейчас» та натиснути на дзвіночок, аби бачити більше відео. Буду вдячна за ваші реакції у вигляді коментарів та вподобайок. До зустрічі! Російські склади не витримують та Раду приймають у себе бавовну. Їхня зустріч проходить дуже палко, горить так, що видно здалеку. А поки в одних містах морока з пожежами, Алтай випробовує силу води. Повінь все дужче поширюється регіоном. А от Білгороду зовсім не до природних стихій. У регіоні не стихають обстріли. Про це і не тільки говоримо в випуску, ви на каналі «Сейчас» і за мить все це побачите на власні очі. Тому підписуйтесь і гайда на новин. Ростов-на-Дону палає. На одній з вулиць міста зайнялося приміщення двоповерхового будинку. Відомо, що пожежа розкинулася на 500 квадратних метрів. Горіло так, що аж бачили за кілька кілометрів. Для гасіння залучили 13 одиниць техніки та 42 пожежника. Судячи з відео, зайнялося не щось рядове, а цілий будинок Міністерства внутрішніх справ. А по чому медленно? У Краснодарському краї вибухнув газ на турбазі «Водолей». З будівлі евакуювали 50 людей. Є один постраждалий, його госпіталізували. Після вибуху сталася пожежа на площі у 500 квадратів. Займання поширилось дуже швидко через те, що будиночки на турбазі збудовані з деревини. Тож багаття палало добряче. Це не єдина вогняна пригода на Кубані. Ось такі епічні кадри вдалося відзняти місцевим. Мешканці селищ поблизу помітили сильну пожежу. Величезний стовп чорного диму було видно з Краснодара. У МНС Адигей розповіли, що близько 10-ї ранку спалахнув склад, вогонь розійшовся на 1400 квадратних метрів. Об 11:06 пожежу локалізували, а незабаром повністю ліквідували. Кричить склад із паперовою продукцією. За цією адресою розташований склад видавництва «Фенікс». Якщо на одному кінці федерації страждають від вогню, то на іншому повно води. У 4 десятках населених пунктів Алтайського краю підтоплено майже 500 будинків. За даними прес-служби МНС, рятувальники облаштували пункти тимчасового розміщення. Там вже перебуває майже 200 людей. Як йдеться у повідомленні, їм надається вся необхідна допомога. Рятувальники у гідрокостюмах евакуювали людей із будинків. Поки ж повертаємося до теми бавовни. Обстріли на Білгородщині не стихають. У Грайворонському міському окрузі двічі сьогодні за день під удар потрапило село Дунайка. Відомо про загиблу жінку, пошкоджено 4 будинки та 3 автомобіля. Було обстріляно також село Цапівка, що неподалік. У результаті скиду 2 вибухонебезпечних приладів з дрону було пошкоджено 4 транспортні засоби. Тим часом влада на місцях придумала нові неочікувані обмеження. На КПП на в'їзді до населених пунктів не пропускають жінок, дітей та чоловіків до 21 року. Хоча до цього чинуші запевняли, що будуть пропускати за наявності прописки із супроводом. Проте деякі місцеві жителі бідкаються на владу, бо та не забезпечує достатньо їхнього перебування в евакуації. Бідкаються, що не проти повернутися додому в Грайворон, проте кремлівські ставленики їх не впускають, не пояснюючи при цьому чому. Ну ж, бо негоже челяді в державній справі лізти. Напевно, так думають ті, хто завідує всіми цими справами. Хоча, з іншого боку, може росіяни так рвуться у вир бойових дій до своїх сил, аби доєднатися до руху опору розбатів. Як гадаєте ви? Напишіть, будь ласка, внизу під цим роликом у коментарях свою думку. З вас подобайка, підписка. І не забувайте про функцію дзвіночка, таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і точно не пропустите оновлень на каналі. Далі більше!